прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Горбєлашев. Вітаю. На порозі третьої хвилі вже наступного тижня регіони України, серед яких і Запорізький, можуть знов опинитись у жовтій карантинній зоні. Станом на вівторок в області зареєстровано 149 нових випадків захворювання, сьогодні вже більше 178. Такі показники – це прямий шлях до посилення карантинних обмежень, вважають учасники колегії облдержадміністрації. Ми вже перевищені встановлені 4% і за останню добу наш показник виявлення коронавірусної хвороби становить 5,9%. Поки що при задовільному показнику охоплення тестуванням ми маємо задовільні показники госпіталізації. За всіма трьома визначами ми не перевищуємо 20%, але це не повинно розслабляти. За прикладом областей Львівської та Луганської, там ситуація погіршилась майже за тиждень з 20 до 70 та більше відсотків. Наразі на території Запорізької області фіксують новий штам «Дельта Плюс». Він активно вражає дітей, на відміну від попередніх видів коронавірусу. Тож безпека маленьких мешканців регіону – один із пріоритетних напрямків. Актуальним є питання вакцинації працівників навчальних закладів та умови для лікування дітей у місцевих медзакладах. Ми отримали зростання, вони зараз в малих цифрах, це ще, по суті, тільки 6-5 на деякі позиції, але, на жаль, ми розуміємо, що ця позиція буде зростати, тому ми будемо готувати приготовлений відповідний ліжковий фонд щодо надання медичної допомоги дітям. Від вакцинації освітян напряму залежить не лише їхнє здоров'я, а й здоров'я дітей. Відповідно до постанови Кабінету міністрів, необхідно забезпечити вакцинацію 80% персоналу навчальних закладів. Таких у регіоні наразі одиниці. Станом на 6 вересня з 60 тисяч 494 працівників закладів освіти щеплено однією дозою 21 115 працівників. Це складає 35%. Першою та другою дозою 12 269 працівників. Це 20% від загальної кількості. Станом на 6 вересня отримали повний курс щеплення, тобто дві дози, більше 80 всіх працівників, лише 11 закладів дошкільної освіти. Як берегти Хортицю від вогню? Попри постійні заклики про дотримання правил пожежної безпеки, заповідник постійно страждає від пожеж. Лише цього літа вогонь знищив більше гектара території. Здебільшого причини таких ситуацій – людське недбальство. Валерій Калайтан продовжить тему. Одним із перших повідомлення про займання на території острова Хортиця отримує керівник пожежної дружини заповідника. Так, зрозуміло. Район першої бригади. Ага, дякую, добре. Далі ця інформація надходить до пожежних дружинників. Хлопці, повторне возгорання, район першої бригади. Паралельно повідомлення про займання отримують рятувальники. Задача – оперативно дістатись до вогнища. Враховуючи доступність проїзду та ландшафт острова, у пригоді стає двоколісний транспорт. Проводяться закупки матеріально-технічної бази, таких як квадрокоптер, за допомогою якого виявляється задимлення або осередки пожеж, і велосипеди закуплені, також закуплені електротранспорти, електроскутери. До речі, квадрокоптер дозволяє побачити значну частину острова з висоти, і це допомагає у пожежонебезпечний період. Найбільш спекотні пожежонебезпечні дні здійснюється чергування з коптером, тобто ми з періодичним там 1-2 години піднімаємо отак коптер на висоту там 80-100 метрів, от, і робимо з нього огляд території, тобто це охоплює, в принципі, половину острова Хортиця, можна так побачити. От. І потім можна, якщо десь задимлення оперативно, можна виявити локалізацію і скоригувати, і нормально, вчасно направити туди як нашу протипожежну дружину, так і наряди ДСНС. Пожежні дружинники заповідника мають лишень первинні засоби гасіння. В той же час основний удар у ліквідації пожеж беруть на себе бійці ДСНС. Цілодобово на Хортиці знаходиться пожежно-рятувальний підрозділ. В разі виникнення пожежі терміново реагують на цю подію. І завдяки терміновому реагуванню на надзвичайні події вдається ліквідувати пожежі в тих розмірах, які нам були по прибуттю підрозділів.
Знову ж таки, ландшафт острова, масштаб займання та місця проїзду краще видно з висоти. У такому випадку знову допомагають сучасні технології. Якщо пожежа десь у природних ландшафтах зі складним рельєфом, ми за допомогою коптера ми можемо бачити напрямок вітру, силу вітру, куди йде задимлення, напрямок поширення вогню, а також бачити під'їзні шляхи і коригувати маршрути, наприклад, ДСНС, куди їм швидше і зручніше під'їхати машинами, технікою, щоб локалізувати загоряння. І вже останній етап – це зйомка, якщо наслідки пожежі, її можна зняти, точно визначити площу, зробити ортофотоплан території, закартувати це і занести в геоінформаційні системи для обліку і подальшого аналізу. Для Хортиці характерні так звані низові пожежі, тобто займання сухої трави та підстилки. Утім, іноді вогонь перекидається і на дерева. І вже таку пожежу загасити важче. Трава, підстилка лісу, бувають і верхові пожежі. Це коли ліси, на острові займання лісів. Ми в кратчі строки прибуваємо. Єдине, що бувають такі міста, де труднодоступні, так, тому що остров Хортиця, тут заповідник, і приходиться менш проїжджати технікою, а більше особовим складом. Тобто не вся техніка може проїхати до місця пожежі. Аби оперативно реагувати на пожежі, Хортицю, так би мовити, розділили на квадрати. Так, кожен свідок пожежі може миттєво повідомити, де саме сталося займання. Хортиця розділена на квадрати, нам не все зручно, тому що ми можемо завдяки адресу з квадрату точно попасти в те місце, яке набуло возгорання. Цьогоріч на Хортиці вигоріло трохи більше гектара території. Найчастіше пожежу спричиняє людина. Співробітники заповідника наголошують, на території острова є лише одне місце, де розпалювати вогонь дозволяється. У нас є тільки одне місце – це туристичний пляж. Там у нас дозволяється розведення багаті. Взагалі, по заповіднику більше місць нема, де можна розпалювати багаті. Валерій Клейтан, Андрій Сісаренко, ТВ5. Курортний сезон цього року для регіону в цілому, і, зокрема, Кирилівки, виявився невдалим. Якщо раніше за літо селище відвідували до 2 мільйонів відпочивальників, то цьогоріч кількість значно зменшилась. В результаті літній оздоровчий сезон закінчився на 2 тижні раніше запланованого. Спостерігається зниження туристичного потоку, це у нас по Кирилівці, від 10 до 70% від минулорічного сезону. Втрата туристичного потоку є критичною не тільки для власників туристичного бізнесу Приазов'я, але й зумовлює знищення доходів бізнесу, що надає супутні послуги. Сумну курортну статистику пов'язую з кількома факторами. Дощі на початку літа, навала водоростей та нашестя медуз, які заполонили Азовське море. Як убезпечити відпочивальників від медуз, теж обговорювали на колегії. У світі на сьогодення нічого, крім бар'єрних сіток, на жаль, ще не придумано. Тобто в наступному році курортний сезон повинен бути, зміритися саме з цією структурою. Як відбувається процес переробки пластикових відходів, за допомогою якого обладнання та скільки це триває? Незабаром кожен охочий зможе для себе отримати відповіді на ці питання. У Запоріжжі запускають проект «Пластик ООН» – майстерню з переробки пластику. На якому етапі знаходиться підготовка волонтерів до запуску проекту, дізнавались мої колеги. Зараз тут лише голі стіни та підлога. Та вже найближчим часом у цьому приміщенні відкриють майстерню під назвою «Пластикон». Громадська організація «Запоріжжя без сміття» ще на початку року сформувала цю ідею. Але лише зараз, зібравши спільними зусиллями кошти, може її реалізувати. З пластикових відходів різних типів – це двійка, четвірка, п'ятірка, шестірка – ми зможемо виробляти на екструдері корзиночки, стаканчики, підставки під канцелярію та багато чого іншого. Також будемо проводити майстер-класи з переробки пластику.
Наразі волонтери готують приміщення, адже роботи вдосталь. Ірина каже, самотужки їм не впоратися, тож до ремонту долучаються й інші волонтери. Масових толок у майстерні у нас за місяць було тільки дві. Перша, коли ми виносили все зайве з приміщення, бо тут все було захаращено. А друга ось відбувається сьогодні. До нас приєдналася організація «Будуємо Україну разом», Запорізький осередок. І саме вони допомагають сьогодні створювати кімнатку відпочинку для команди і кімнату санвузлу. Валерій Юдін бере участь у більшості проєктів, у яких залучена організація «Будуємо Україну разом», особливо, коли мова йде про такі важливі для міста ініціативи. Ми зараз встановлюємо профіль, металічний каркас для дальнішого обшиття гіпсокартоном, щоб була у ребят кімната своя підмастерська. Зараз у приміщенні вже провели електрику та оновили сантехніку. Але найголовніше – придбали дробарку, що перетворює пластик на крихту. Ось так вона працює. Тепер у планах волонтерів пофарбувати стіни та зашити стелю. Причому робитимуть це за допомогою цікавого матеріалу – старих банерів з різних фестивалів. Вони створені з токсичного виду пластику ПВХ, і якщо він буде лежати на сонці десь на звалищі, то він буде виділяти токсини. А ми йому даємо друге життя і закриваємо ним стелю. За допомогою колективної праці вже наприкінці жовтня волонтери планують відкрити майстерню «Пластікон» для того, аби містяни мали змогу на власні очі побачити процес переробки відходів та навіть долучитися до нього. Ми створили проєкт «Пластікон» для того, щоб показати мешканцям міста, що сортування має сенс, що можливо у Запоріжжі сортувати і не забруднювати навколишнє середовище. Ми вважаємо, що таким цікавим шляхом, залученням до майстер-класів з переробки пластику, ми зможемо збільшити кількість людей, яка зацікавиться та буде сортувати. Щоб тут кожен міг прийти, побачити, пощупати, що таке пластик, як його перерабатувати, для того, щоб люди зрозуміли, що все-таки наша планета не вічна, якщо її загрязнити. Треба щось робити, щоб менше мусора було, взагалі, ну і не тільки на планеті, треба починати з себе, з свого рідного міста. Анастасія Халецька, Олександр Булгаков, ТВ5. Персик шукає родину. Із самого народження пес жив на вулиці, був добрим та довірливим, чим і скористалися невідомі підлітки. Вони познущалися над собакою та кинули помирати. На щастя, небайдужі люди врятували тварину і тепер шукають йому сім'ю. Подробиці у сюжеті. Пес на прізвиську Персик трохи тягне передню лапу. Проте, здається, йому це зовсім не заважає бігати. У те, що цей собака буде знов щасливий, не вірив ніхто. Адже, як розповідає тимчасова хазяйка, пухнастий друг нещодавно пережив страшну ситуацію. Діти сказали, що якісь підростки його увели. Не знаю, что они там с ним делали, но, в общем, он вернулся уже в таком состоянии. Из-за того, что он к себе подпускает всех, и вот получилось, вот с ним сыграла злую шутку. Саме через ігри підлітків, запевняє Яна, персику довелось пройти чимало випробувань. У нього був перелом двох костей повністю зі зміщенням. Зробили операцію під общим наркозом. На щастя, собаці зараз нічого не загрожує, а у пересуванні маленькому другу допомагає спеціальний апарат в нозі, який встановили лікарі. Повністю все встановиться і все буде, як до цього. Персик тимчасово живе в клініці на час реабілітації. І найбільша його мрія, ділиться Яна, це отримувати щодня турботу і ласку. Он очень умный, и я думаю, что всем командам он научится. Такое собаки любят все. І хоча він постраждав від людей, їх персик все ж сприймає спокійно. Доброта, каже Яна, в нього вроджена. Хочеться знайти йому дім, хорошого хазяїна, хазяйку. Просто вже натерпілся. Персик досі має надію знайти свою родину, тому якщо ви готові прийняти його любов, телефонуйте за номером на екрані. Мирослава Бондаренко, Артем Герасимов, ТВ5. Це була остання інформація випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Кому належить територія? Підприємець хоче встановити кіоск, мешканці ОСББ проти. Додаткова стипендія та гарантії працевлаштування. Чому потрібно обирати робітничі професії? Сучасний інтелект. У Кушугумі відкрили новий корпус гімназії.
І далі на нашому каналі чергова серія з науково-популярного циклу «Авіакатастрофи, причини і наслідки». Нагадуємо, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Бєлишев. Побачимось о 7:00 вечора.